Вітаю вас, це Вікторія Сотник і п'ятий канал Львів. Новий парламент, нові очікування. Готуємося до політичної осені 2019. Зараз вже точиться запекла боротьба за комітети, хоч ще не почав працювати парламент. Що ж відбувається вже ще до парламентського робочого періоду? Будемо говорити з нашою гостею. Це Олександра Чоловська, політолог. Вітаю вас, Олександра. Доброго дня. Ну, дійсно, ми спостерігаємо зараз таку запеклу боротьбу серед депутатів, новообраних за очолення комітетів. Ми бачимо, що «Слуга народу» продовжує свою тактику. Вони хочуть все-таки скористатися усіма квотами і зайняти максимальну кількість комітетів. На вашу думку, це їм вдасться? Чи це якась певна гра? І будуть ділитися? Ну, власне, давайте почнемо з того, що те, що зараз відбувається, так, оце переділення, так, в нас є закон, який, власне, визначає оцю квотність і очолення комітетів. «Слуга народу» зараз говорить про те, що вони готові ділитися з керівництвом, так, з по кількох комітетах, але очевидно, що все-таки вони хочуть в основному керувати практично усією діяльністю Верховної Ради. Це цілком закономірно. Вони отримали більшість, отримали монобільшість, про яку ми так багато говоримо. Відповідно, вони хочуть вже і закріпити за собою цю владу. Це, з одного боку, добре, тому що не буде можливості постійно говорити, що ось цей комітет нам не дав це зробити, наприклад, так, або ми не прийняли цей законопроект, тому що він затримався в комітеті, тому що вони будуть нести відповідальність за повноту, за всю повноту влади. Це перше, але мене оце от нести відповідальність, ніхто з них не несе відповідальність, як показує історія. Я, власне, хто з депутатів відповідальність не несе. Тільки єдине чекати до переобрання, і коли їх народ не вибере, оце єдине несення відповідальності наших так, депутатів. Ну, в нас, напевно, просто різне сприйняття в кожного з нас, так, у всіх, не тільки в нас двох, різне сприйняття оцього поняття про те, що хтось несе якусь відповідальність, так? Ви сказали про те, що можуть їх переобрати, але я говорю про іншу таку частину відповідальності, можна так сказати, так? Коли, ми ж завжди чуємо, так? Ми не змогли, бо попередня влада, так? Ми народ, але влада не робить. Тобто постійне протиставлення ми вони, так? І для того, щоб цього уникнути, власне, отака ситуація з утриманням влади в одній партії, вона буде запобігати тому, що вони будуть себе протиставляти комусь, так? Тому що не можна буде сказати, що щось мені забороняє, не зробив це там опозиціонер якийсь чи хтось інший, так? Не буде можливості перекинути на когось ту відповідальність. Але з іншого боку, така ситуація є негативною, тому що я вже якось раніше говорила про те, що в нас немає закону про опозицію, так? В нас не закріплені жодним чином повноваження, обов'язки, можливості в кінці кінців опозиції. Все на чесному слові. Так, от вони є, вона існує, так? Та взагалі, згідно закону, це ті політичні партії, які не входять до коаліції, по суті, є опозицією. Але все інше, чи вони мають якимось чином керувати, так? Якимись комітетами, наприклад, чи щось вони можуть очолювати, які міністерства можуть віддаватися опозиції. Такого немає в нас, і, власне, в цьому є проблема, тому що все-таки повернемося до того поняття, що таке парламентаризм, так? Обов'язково повинні бути два важелі впливу, так? І опозиція, вона якраз би могла бути цим важелем впливу, але знову повертаємося до того, що її права ніде не закріплені. Ну, ми вже чуємо, власне, розмови про те, що три ключові посади, три ключових комітети віддадуть опозиції. Ми бачимо, що опозиція – це в нас єдина платформа за життя, яка себе проголосила опозицію. Інші партії наразі, вони чекають роботи парламенту і будуть вже відштовхуватись від того. Які це можуть бути, на вашу думку, комітети, які віддадуть, власне, опозиції? Треба слухати, що скаже «Слуга народу», я так не можу називати ті комітети, які вони можуть і готові віддати. Ну, зараз от всі очікують, що от найбільша буде боротьба за бюджетний комітет, тому що там величезні фінансові потоки, і ні для кого не секрет, що, власне, комітет, ну, боротьба за комітет тільки через фінансові потоки. Є вже претендент від «Слуги народу», власне, це людина з бізнесу, яка займається торгівлею морепродуктів. Чому, ну, не знаю, чи вистачить досвіду цій людині, і чи потрібен досвід, до речі, щоб очолювати бюджетний комітет? Я вважаю, що взагалі для будь-якої посади, якщо ми говоримо про такі серйозні, так, це посада в органі державної влади, і обов'язково потрібен досвід. Очевидно, що він не має бути таким великим, там, ми не можемо говорити, що ось, там, 15 років на керівних посадах, так, але людина, принаймні, має розбиратися в тих процесах, тому що
Насправді бюджетний кодекс і загалом бюджетний процес – це не такий простий документ. Так? Ми знаємо про те, що бюджет в нас постійно оновлюється, немає такого дня, що немає такого, що ми його затвердили, і ми собі просто живемо. Так? Ми вносимо зміни, ми повинні розуміти, звідки беруться кошти, на що вони підуть, яким чином вони до нас повернуться, я маю на увазі до державного бюджету, так? Яким чином вони повернуться, за рахунок яких податків, тому що також в нас є кошти, які, наприклад, залишаються на місцях, так? Також різні програми фінансування, державні субвенції, різноманітні програми розвитку для органів місцевого самоврядування. Це дуже важливо розуміти, як це все працює. Частина коштів передається без повернення, наприклад, так, до органів місцевого самоврядування. Але я би ще хотіла тоді повернутися, власне, до самого питання керівництва і загалом роботи в комітетах депутатів Верховної Ради. Проблема полягає в тому, що от ми розуміємо, що бюджетний комітет, так, він є, на наш погляд, може бути найважливіший, так, тому що розподіляються потоки коштів. Але потрібно розуміти, що попри те, що це ключовий комітет, важливо ще пам'ятати, що ці кошти кудись розподіляються, так? І таким чином те, що вони є затверджені в бюджеті, це не означає, що вони дійдуть до кінцевого споживача. Чому? Тому що є дуже багато різних процесів, які передують тому, щоб оцей, наприклад, умовно орган місцевого самоврядування отримав ці кошти, так? Це, наприклад, подати проект, затвердити його, проголосувати, щоб виділити кошти. І насправді я назвала дуже-дуже мало, таких процесів є багато, так? І потрібно розуміти, що ті кошти, які закладені в державному бюджеті, який напрацьовує в основному, але насправді напрацьовують усі, оцей документ, який називається державний бюджет, так? Вони розподіляються, власне, в результаті між, наприклад, цими комітетами. Ну, вони розподіляються між сферами, але комітети, які працюють в цих сферах, мають повноваження щодо подальшого, скажімо так, руху цих коштів. От я зараз просто такий, знаєте, маркер, чи правильно я розумію, що питання в тому не... Тобто найласіший комітет – це не бюджетний, а це той, куди йде найбільше фінансування. Правильно? Так, можна і так сказати, так. Так. Тому що в результаті ми... Я повторюся, так, ми напрацьовуємо цей документ. Очевидно, що великою роботою є те, щоб, знаєте, дуже часто чули, що якийсь там мажоритарник вибив гроші, наприклад, на округ. Так? Безперечно, ця робота є важкою, мається на увазі забезпечити, щоб ці кошти були отримані на окрузі, наприклад, так? Але вони не отримуються таким чином, що ось на цей округ, давайте так, вони йдуть через сфери, так? Економічна, наука, екологія. І все там, це комітети. Так, і все окремі. Це комітети. Ну, зараз дуже багато говорять про те, що, власне, зменшити потрібну кількість комітетів. На вашу думку, це правильно? І чому це вигідно «Слузі народу»? Не можу до кінця зрозуміти логіки, так. З одного боку, ми розуміємо, що в деяких державних органах є дуже багато різних внутрішніх відділів, так, які інколи, на наш погляд, здається, що їх не повинно бути, тому що вони або дублюють чужу роботу, іншу роботу мається на увазі, або взагалі виконують те, що не потрібно, так. Але враховуючи те, яка кількість нас депутатів, так? Ми знаємо, практично кожна Верховна Рада збільшувала або зменшувала, перейменовувала назви комітетів на свій погляд. Але я все-таки вважаю, що сфери, вони спочатку так є загальна, це очевидно, але вони повинні бути подрібні, так? Тому що не може бути одна людина, яка розбирається абсолютно у всьому. Тому що на перший погляд нам так тільки здається, умовно візьмемо там сферу науки, так? Справді, питання не лише в науці, питання в управлінні цією наукою, так, в фінансуванні, в господарській діяльності, так, юриспонденції, все інше. Тобто це все збірне. Тому важливо, щоб ці тематики, вони були доволі так подрібнені для того, щоб ми мали не просто якийсь там результат, а хороший якісний результат. От зараз дуже багато говорять, власне, про те, що комітет з питань ветеранів хочуть його. Вже процитую Ірину Геращенко, яка написала на своїй сторінці, що за збереження комітету з питань ветеранів проголосувало всього 9 людей. Це «Європейська солідарність», «Батьківщина», «Голос» і позафракційні, навіть «Опозиційний блок за життя». Жодного голосу від «Слуги народу».
От чому, на вашу думку, це відбулося, і чи потрібен був комітет ветеранів? Дивіться, для того, щоб можна, щоб я могла точно сказати, чи потрібен і як працював цей комітет, потрібно проаналізувати, ґрунтовно проаналізувати його роботу, так? Тому що те, що ми бачимо, наприклад, тільки в інформаційному просторі, цього може бути недостатньо, тому що є та робота, яка, здається, вона непомітною, але вона є такою рутинною, щоденною, і без цієї роботи не могли би там працювати, існувати якісь певні групи населення. В даному випадку ми говоримо про ветеранів, так? Ось, тому з приводу того, чи він потрібен, чи ні, мені важко сказати, але з приводу голосування також є кілька думок. Або «Слуга народу», враховуючи те, що вони не підтримали, щоб залишити цей комітет. Або вони вважають, що цей комітет недоцільно, те, що він існує, але це також потрібно обґрунтовувати, тому що, потрібно казати, так? Ми вважаємо, що він неправильно працює, або що їхні рішення не є ефективними, або взагалі їхня робота там дублює роботу іншого органу. Ну, це ми зараз процеси аналізуємо, так, в Верховній Раді, як вона буде працювати, комітети. Якщо говорити от з точки зору політичного аналізу, так, що взагалі відбувається в політиці, в діях «Слуги народу», чи не здається вам, що от ліквідація комітету ветеранів, ліквідація параду до Дня Незалежності, зараз вже говорять про те, що будуть переглядати, аналізувати мовні квоти і тому подібні речі. Тобто, на вашу думку, чи не є це такою політикою «Слуги народу» взагалі менше говорити про війну, менше згадувати ветеранів, менше говорити про українське? Ну, теоретично ми можемо припустити. І, правда, тут треба розділити, наприклад, мовні квоти, так, і, наприклад, питання ветеранів. Політика держави. З точки зору загалом політики, так. Ну, на мій погляд, те, що «Слуга народу» відміняє парад, особисто так, скажімо так, особисто я хотіла б подивитись, так, тому що, на мій погляд, це єднання, це культура, це, з одного боку, я розумію, в нас війна, з іншого боку, ми нагадуємо усім людям, тому що ми дуже часто чуємо про те, що ми всі втомилися вже від війни, так. Це нам нав'язує, що ми втомилися. Так, тобто нагадування того, що, де ми живемо, і те, що відбувається в нашій країні, те, що в нас тут цього, наприклад, умовно у Львові немає, так, не означає, що наша країна з іншого боку від цього не страждає. Так, але щодня на фронті гинуть і львів'яни, і кияни, і з Вінниці люди, і з Донецька люди. Тобто щодня, тобто це проблема всієї України. Так, тут я з вами погоджуюсь. І, можливо, все-таки «Слуга народу» не доніс тієї інформації, яку вони хотіли донести з приводу того, чому вони його відміняють, так? Тому що ці аргументи, які вони були, на мій погляд, вони для мене, вони недостатні, особисто для мене, так? Все-таки хотілося б почути. Тому що, з одного боку, так, ми витрачаємо на парад кошти, але з іншого боку… Немалі, таких режисерів запросили іменитих, я не думаю, що вони за копійки будуть працювати. Так, і з огляду на те, якщо ми дивимося на історію роботи цих режисерів, так? Історію співпраці? Так, власне, я мала це також на увазі. Історію співпраці, якось в такому, знаєте, тремтливому очікуванні результату, що буде. Тобто я боюсь, щоб це не було негативно, щоб це не було в стилі роботи. Бразильського карнавалу, наприклад? Так. Так, щоб чи в стилі роботи, наприклад, 95-го кварталу. Ну, вже побачимо незабаром, тому що 24 серпня наближається. Вже поруч, так. На вашу думку, що буде відбуватися, власне, в парламенті в перші тижні роботи? Це буде активна робота, це будуть суперечки? Як буде налагоджуватися цей процес? І чи от головне питання, чи «Слуга народу» буде ділитися владою з іншими депутатами, які не мають такої великої кількості у парламенті? Ну, тобто, чи взагалі оці партії, які прийшли, ну, будуть мати що робити фактично, якщо є більшість, монобільшість, є, власне, платформа «За життя», яка може ситуативно об'єднуватися з «Слугою народу» і вирішувати будь-які питання? Якщо слідкувати за риторикою «Слуг народу», ну, зараз найбільш популярна партія, так, усі хочуть послухати їхні перші кроки, так, ми можемо побачити, що дуже передбачається дуже стрімкі зміни. Принаймні, це зі слів
народних депутатів, новообраних народних депутатів. Але я все-таки хотіла би застерегти усіх, в тому числі і народних депутатів, від того, що, щоб ми не попали в пастку, так, маючи оцю владу, монобільшість, монокоаліцію, щоб ми не попали в пастку того, що ми за певний період там умовно приймемо якісь дуже важливі законопроекти, які, власне, вплинуть, але власне, попадемо в пастку власної влади. Тому що недостатньо прийняти закон, потрібно відслідковувати його дію, потрібно приймати зміни. Так? Це те, що стосується якихось таких очікувань. Також, коли ми дивились, наприклад, на соціологічні опитування, який мотив голосування людей, так? Враховуючи те, що в нас є більшість в парламенті, і вона в «Слуги народу», а очікування людей полягають в тому, щоб зменшити тарифи, або загалом це можна називати соціально-економічна сфера, так? Ми ще опускаємо такі моменти, як євроінтеграція. В нас підписана угода про асоціацію. Я все-таки вважаю, що новий парламент повинен, власне, продовжувати цю лінію. У нас є певні зобов'язання. Це обов'язково потрібно виконувати, тому що, як би там не було, є міжнародні партнери і певні домовленості. І потрібно слідувати далі у цій всій своїй політиці. Так? Ну, міжнародні партнери не дадуть забути про себе, я думаю. Зараз про МВФ. Так, я також думаю, що не дадуть, але тим не менше може бути така ситуація, наприклад, умовно, влада України відмовиться виконувати ті чи інші положення, наприклад, угоди про асоціацію. Так, в такому випадку будуть створені переговори. А до речі, а може от монобільшість собі таке дозволяти? Ну, тобто офіційно, законно робити, от ми проти, нас більшість, ми проти. Не хочемо виконувати вимоги. Враховуючи те, що в них є достатня кількість голосів для того, щоб не прийняти або не прийняти той чи інший законопроект, теоретично вони це можуть робити. Якщо говорити про парламент, про демократію, так, про яку ми говоримо в нас в Україні, про те, що в нас все-таки є ті опозиційні партії, тобто, то загалом такої ситуації не мало би виникати, що ось ми не хочемо. Так? І я знову повертаюся до того, що будь-яке рішення, яке ми оголошуємо, яке оголошує народний депутат там, чи фракція, воно повинно бути якимось чином обґрунтовано, так? Чи економічно, чи з точки зору культурної. Не можна приймати рішення, бо я так хочу або я так думаю. Я би тут з вами посперечалась. Останні от місяці показують, що в принципі можна з адміністрації президента зробити офіс, якщо потрібно люструвати власне голову адміністрації президента і тому подібні речі. Але це ми зараз можемо тільки лишатися при своїх думках, час покаже, як воно буде. Я веду до того, те, що ми бачимо зараз, так, насправді це не є, на мій погляд, це загалом не є дуже добре. І раніше я також закликала до того, що попри те, що ми отримали ось цю монобільшість, це не означає, що в нас усі гілки влади мають злитися в одну, не лише з точки зору там особи, так, але з точки зору повноважень. Це є дуже великою загрозою. Ми всі говоримо, що цей парламент, попри монобільшість, є можливістю для України, тому що ось всі можемо прийняти всі законопроекти. Але з іншого боку, це є, власне, та загроза, про яку я щойно сказала. Тому що якщо в нас президент, парламентська більшість від однієї сили, очевидно, що і уряд буде сформований таким так само, тобто виходить, що в нас виконавча і законодавча влада, вони уособлюють одну політичну партію. Так. І це може призвести до того, що ми просто не почуємо, ми будемо чути голос більшості, так, тому що в нас ось є більшість, але ми не почуємо голос меншості. Але я наголошую також на тому, що те, що політична партія «Слуга народу» отримала таку підтримку в парламенті, це не означає, що її підтримує от абсолютна більшість населення країни. В першу чергу через явку, так, наприклад, на виборах президентських і парламентських, тому що явка становила близько 52%. Це означає, що 48% виборців не прийшли і вони взагалі не висловили ніякої думки. Тому не потрібно уособлювати всю владу «Слугою народу». Потрібно уособлювати відповідальність за цю владу, але аж ніяк те, що ми можемо робити усе, виключно через те, що ми маємо ось цю більшість. Ну, але ті громадяни, які з якихось причин не прийшли на вибори, вони, в принципі, показали свою позицію, що їм все одно, що в країні відбувається.
Я виходить, думаю, що так, як і тих, хто голосував, і тих, хто не голосував, можна розбити на дуже багато категорій. Там ми можемо говорити про те, що люди не знали, за кого голосувати, або вони не хотіли нікого. Прийди, відзнач, що ти не знаєш, за кого голосувати, так, проти всіх проголосувати. У нас немає, на жаль, позначки, так, і відповідно, теоретично можна прийти та зіпсувати, бюлетень. Ну, я б не хотіла до цього закликати наших громадян, але тим не менше, ми не можемо зараз покерувати ними, але ми можемо припустити, що таких насправді причин, чому вони не прийшли, може бути дуже багато. І це не тільки мовчазна згода з всіма. Ми покерувати ними не можемо, але зараз така ситуація в країні, коли потрібно мати позицію. Нехай перекреслений бюлетень, але це твоя позиція, тому що з кого питати? Це зараз відповідальність, ми говоримо про відповідальність «Слуги народу», але ми забуваємо, що це на кожному з нас лежить відповідальність. Тому що ми ходили, ми зробили свій вибір, кожен свій. Хтось за ту партію, хтось за ту, хтось взагалі нічого не зробив і не прийшов. І це теж його позиція. Так, якщо загалом говорити про виборців, ми дуже часто ще можемо почути, знаєте, коли ми завжди незадоволені, я маю на увазі виборці, так, ми незадоволені владою, ми говоримо, та він щось там неправильно зробив, але я все одно за нього не голосував. Тобто таким чином людина знімає з себе відповідальність, тому в тому числі ті, хто не прийшли на вибори, і таким чином зняли з себе цю відповідальність. Дякую вам. Час наш вичерпано, на жаль, це була Олександра Чоловська, політолог. Про відповідальність говорили, дуже важлива тема. Маємо ще можливість оцю позицію свою сформувати і висловити на місцевих виборах. Думаємо. Дякую, це була Вікторія Сотник, інформаційний вечір, побачимось.